насичити, о Господа просимо. Християнського кінця життя нашого, безболісно, бездоганно, мирно і доброї відповіді на страшному суді Христові. Колектив Волинського управління Ощадного банку і Андрій Паскевич вітають волинян з святом Трійці. Єдність, віри, причастя Святого Духа виблавши самих себе й один одно, і все життя наше Христу Богові віддамо. Підійшла літургія до найурочистішої миті своєї кульмінації, до Євхаристії, подяки або причастя, як ми його називаємо ще. Ви чули слова Святішого Патріарха, він сказав «святеє святим», вказавши своєю рукою на вівтар, на престіл, де на вівтарі на престолі знаходиться чаша, і вже в неї опускається просфора, агнець, і причащаються вже тілом і кров'ю ті, хто
перебуватимуть зараз у вівторі, і всі, хто готувався до причастя у храмі, люди виголосили у відповідь на патріаршої виголос Святеє Святим, піснеспів разом з хором проспівали «Єдин свят, єдин Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця». Цим вся церква дружно говорить, що ми всі люди грішні, один лише святий, Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Але як же це зрозуміти? Виголос патріарха каже, що це святеє, воно приготовлене для святих, а всі люди говорять, що вони люди грішні. Справа в тому, що церква так і вчить, що людина грішна, але Богом освячується не тому, що вона сама себе освячує, а Бог її освячує. І Божим даром, не за заслуги наші, а по Його безмежній любові і милосердю, ми отримуємо цей найсвятіший дар – святі небесні, животворчі, безсмертні Христові тайни, які обожнюють людину. Це дуже голосно звучить, для декого може це здаватися дивним, як от можна вірити в обоження. Саме в обоження вірять православні християни. Інші релігії говорять людям про якісь там дари їм від когось. А церква нам говорить, що Бог створив людину для того, щоб людина стала Богом. Бог, і наша, і подобі своїй. Да, і дав в Євхаристії цьому образу і подобі, яка відпала від нього через гріх, дав відновлення і дав обоження. Людина стає незрозумілою для самої ж людини даром от не по заслузі, по милосердю, як говорить апостол Павло, по милості Божій. Усі прокляті під гріхом отримали спасіння. Він каже, що і юдеї согрішили в законі, і язичники поза законом согрішили. І ніхто з людей не міг би сказати, що я святий. Оце святе є для святих, але жоден з нас не заслуговує на нього. Ні старозавітні праведники, ні апостоли, ні святі вже нового часу Церкви Духа Святого, вони не заслуговують на цей дар. І отримують його саме як дар, не по заслузі, а по любові і милосердю Божому. Дитина, яка приходить до своїх тата або мами, хоче подарувати їм якийсь свій віршик або пісню, або ще щось, вона не вміє ще співати гарно чи танцювати, але тато і мама люблять її, і вони раді, тому що вона до неї прийшла. І не дивлячись на її недосконалість, вони приймають цей її дар як найбільший подарунок і обдаровують її своєю любов'ю. Так і Господь, Він прикликає до себе нас, усіх, калік, які не можуть жити духовно. Ми грішимо постійно, і в нашому житті ми, на жаль, дуже далеко відходимо від Бога. І, як каже апостол, і согрішили усі, і юдеї, які мали закон, і язичники, які жили по совісті. Жодна людина не змогла насправді от освятити саму себе. Але Бог каже, я хочу вас освятити. І от сьогодні ми святкуємо День пам'яті Святого Духа. В Старому Завіті ми мали такі прекрасні заклики до людей, які говорили про прихід Месії, про прихід Спасителя. І Христос, прийшовши, Він сказав дуже важливі для нас слова, що я от даю вам спасіння і даю вам його даром, як говорить нам Святе Євангеліє від Іоанна в 7 розділі. Говориться, що останнього великого дня свята Ісус стояв і закликав, кажучи, якщо хто спраглий, хай приходить до мене і п'є. Хто вірить у мене, як сказано в Писанні, ріки живи водої, знутра його витечуть. Це Він сказав про Духа, як каже нам апостол Іоанн, якого мали одержати ті, хто повірять у Нього. Але далі пише апостол, але Духа ще не було, бо Ісус ще не був прославлений. І от після Його розп'яття, погребіння, воскресіння і вознесіння у славі сходить Дух Святий. Сходить Дух Святий, і люди приймають Його, приймають цю воду життя даром. Бог дає її нам не по заслузі, а по своїй любові. І той, хто визнає себе людиною грішною, як каже нам апостол Іоанн Богослов, той і приходить до спасіння. А кожен, хто каже, що гріха нема у мені, обманює сам себе. Бо насправді всяка людина є грішною, але не дивлячись на це, Бог хоче бачити людину святою. Він каже, ви не заслужили на освячення, але я хочу вас освятити. Ваше життя переповнене гріхом, але прийдіть до мене, я умию вас. Прийдіть до мене, я оновлю вас. Я дам вам своє тіло і кров, і
дам вам спасіння. І ви, не дивлячись на те, що створені з праху земного, по моїй благодаті удостоїтесь синівства і обоження, удостоїтесь бути в мені, як я з Отцем єдине, так і ви будете з Отцем єдине, в благодаті Духа Святого, як вчать святі отці церкви, єднається все людство з Господом, як вчить нас такий богослов Володимир Лоский, каже, що церква – це єдність людської природи в іпостасі Ісуса Христа і множинність людських іпостасей у благодаті Святого Духа. Ісус Христос зцілив наші тіла в собі, подавши зцілення людській природі, душі і тілу. Але наші особистості, наші іпостасі, як по-грецьки це слово звучить, вони мають об'єднатися в благодаті Святого Духа. Дух Святий нам покаже, що ми всі брати і сестри в Господі. Як ми тут чули, матінка Лариса говорила, нам тлумачила молитву «Отче наш». Що ми кажемо, що «Отче наш», ми не кажемо «Отче мій», ми говоримо, що ми всі разом, «Отче наш», ми звертаємося до Бога, як до Батька усіх людей. І Дух Святий нам відкриває, що ми всі по благодаті Божій, Його сини і доньки. Ми, от як каже апостол, якби, каже, народ Божий, царство на священство, взяті в уділ. Ті, хто були чужі Богові, а тепер стали йому рідні. Кров'ю Ісуса Христа ми всі об'єднані, очищені, освячені і обожені. І Дух Святий показує нашим особистостям, що ми повинні полюбити ближніх своїх, як самих себе, що ми повинні прийняти Бога, як свого єдиного Творця і Отця, що все людство, усі сотворені люди, від Адама і до сьогоднішнього дня, усі є діти Божі, ми повинні простити один одному гріхи, покаятися перед Господом, примиритися зі своїми ближніми і попросити Господа, щоб Він спас наших друзів і наших ворогів, щоб Він спас усе людство. І тоді в єдності благодаті Духа Святого всі людські іпостасі об'єднаються в Царстві Божому в єдину сім'ю, в сім'ю, якою є, власне, Бог. І шляхом до цього об'єднання є церква. Вона вказує нам шлях. Цей шлях – це прихід Ісуса в цей світ. Це зіслання Святого Духа. Це любов безмежна Отця до нас. І День Святої Трійці вказує на цю найвеличнішу любов. Любов Бога до своєї дитини. На любов Творця до свого творіння. Дякуємо ж йому за це. І просімо у Господа сили для духовного життя. Ми розуміємо, що це святе є святим, а ми не святі. Але Він хоче, щоб ми стали святими, як святий Отець наш Небесний. Тож прикладімо свої зусилля і попросімо в Бога, щоб Він допоміг нам в цьому. Бо насправді самими лише своїми зусиллями спасти себе не може ніхто. Жоден пророк, жоден праведник Старого Завіту, патріарх не досяг спасіння. Усі вони зійшли в Шеол, як говорить нам Святе Письмо. Не було такої людини, яка б могла звідти вийти. Якби були такі люди, то Ісусу б не довелось приходити в цей світ, щоб постраждати за нас. І саме тому, що людина, навіть найдосконаліша з людей, праведники Старого Завіту, від Адама і до Іоанна Предтечі, вони всі були праведниками, але, на жаль, і гріха в них було дуже багато, і ніхто сам себе від гріха очистити не міг. Ісус був єдиний безгрішний, і тому пекло, яке зустріло Його, думало, що зустріло людину, але прийняло Бога і було зруйноване ним. І людство звільнилося з Його рук. Спонсор трансляції – Волинське обласне управління Ощадного банку. Начальник Андрій Паскевич. Колектив Волинського управління Ощадного банку і Андрій Паскевич вітають волинян зі святом Трійці. Великою помилкою сучасного покоління є те, що ми недооцінюємо всієї сили, величі та користі молитви. Святий Іоанн Златоустий навчає – ніщо не може рівнятися з молитвою. Вона й неможливе робить можливим, важке – легким, невигідне – вигідним,
Більше того, сам Господь хоче нашої молитви. Треба молитись завжди. Луки 18. І кожна людина, як Боже творіння, зобов'язана молитись, бо молитва об'єднує її з Богом. А це найважливіша ціль буття людини. Коли ж ми почнемо всенародно, постійно молитись за нашу державу, правда ж, а не нарікати, то цим ми об'єднаємо Україну з Господом і разом з ним будемо будувати наше майбутнє. Допомога наша в імені Господа, що створив небо і землю. 124-й псалом. І вчора при зустрічі патріарха, патріарх сказав: моліться і кайтеся, доля України зараз залежить від нас з вами. Він сказав, що як нієвітян Господь простив за проповіді Іони, так і ми, якщо помолимося і покаємося в наших гріхах, то Господь зупинить ту війну і ті нещастя, і ті страждання, які переповнюють так нашу батьківщину. Насправді Господь чекає від нас готовності прийти до Нього. Якщо ми скажемо: Господи, прийди, якщо ми скажемо в молитві: Господи, спаси, якщо ми прикличемо Його, Він прийде, Він очистить прийде і спасе. Так. Ми повинні зрозуміти, що іншого шляху не буде і бути не може, тому що так говорить сам Ісус Христос, правда ж? Хто не зі мною, той проти мене, і хто зі мною не збирає, той розсипає. Луки 11. Бачимо самі, скільки Україна втратила і далі втрачає через те, що ми не молимось за неї та вперто не хочемо навернутися до Бога і жити згідно з Його заповідями. Ми повинні молитись за свій народ, бо не віра в доброго батюшка царя спасає, а дійсно сила нашої молитви. Бо не може людина сказати, що вона дотримується заповіді «люби ближнього», а в той час, коли її співвітчизники страждають від війни, бідності, безробіття, безвладдя, гинуть від беззаконня та гріховної одержимості, а вона, ця людина, нічого не робить, щоб змінити таку ситуацію. Пам'ятаймо завжди слова Господа нашого Ісуса Христа: «Істинно кажу вам, усе ви, що ви зробили один одному з моїх братів, найменших ви мені зробили». Матвія 25. І нехай ніхто не говорить: я не маю можливості чим допомогти ближньому, тому що можливість молитися має кожен. Та й не можемо ми сказати, що любимо Бога: якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете. Йоанна 14. Одна з таких заповідей є: віддайте кесареві, що кесареве, а Богові, що Боже. Правда ж? Марка 12. А це значить, що не будемо ми ніколи досконалими, люблячи Бога, християнами, якщо не будемо дбати про свою державу. Ми не повинні віддаватися гріховним стихіям цього світу, а навпаки, в самий цей такий тяжкий час, не потураючи всім його беззаконням, жити праведним, святим, християнським життям. А праведники нехай ще чинять правду, а святий нехай ще освячується. Откровення 22. Тому що це є запорукою збереження нашої держави. Прийшов на світ грішники спасти, між якими я перший ще. Вірую, що це є саме пречисте тіло Твоє, це є саме чесна кров Твоя. Молюся, отже, Тобі, помилуй мене, прости мої провини, вільні і невільні, чи то в слові, чи то в ділі, свідомі, несвідомі, сподобані неусудно причаститися святих Твоїх тайн, на відпущення гріхів життя вічне. Вечері Твої тайни днеся, Боже, почасти на сьогодні прийми. По ворогам Твоїм тайни на розповідні, цілунок Тобі нам відповідали. Збійник, визнаю Тебе. Помини мене, Господи, у царстві Твоїм, нехай не на суді, не посуд. Буде мені причастя святих Твоїх тайн, на зцілення душі і тіла.
Як сказав Господь, коли знайду в Содомі в місті 50 праведників, помилую все місце задля них. Буття 18. Так же само і Україна. Доки в ній будуть жити святі і праведні люди, як казав брат Ігор, обожені люди, це ідея обоження, це дійсно стержень християнства, стержень православ'я. Не буде ця держава зруйнована. І чим більше в ній буде таких людей, і якщо ці люди будуть постійно молитися за неї, тим кращим буде рівень життя всього народу. Ми не можемо говорити, що ми є віруючі люди, тому що віра без діл мертва. А одним з найкращих діл віри є молитва за свій народ. І потрібно кожному завжди пам'ятати, що син чоловічий має прийти в славі Отця свого з ангелами своїми і тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Матвія 16. Всі ми прагнемо, щоб наші діти, онуки та всі наступні покоління мали добре життя. Але що ми робимо для цього? Яку державу ми збираємось залишити їм? Пам'ятаємо, що якщо не буде доброї держави, то і наші діти не будуть мати доброго життя. І якщо ми нічого не робимо для своєї держави, то це значить, що ми нічого не робимо і для своїх дітей. Про це в Біблії говориться так. А коли хтось про своїх, особливо ж про домашніх, не дбає, то й віри відсурався. Він гірший, ніж невірний. 1 Тимофія. Після смерті кожен між нами зустрінеться з тими з людьми, бо ж Бога нема мертвих, Бога всі живі, які колись жили на цій землі. Задумаймось, як ми зможемо дивитися у вічі нашим славним прародичам, всім святим нашого народу, які ревно молилися за Україну, поколінням доби Київської Русі, Запорізького козацтва, мужнім повстанцям, що боролись проти неправди, героям, віддавшим своє життя за ближніх, та взагалі всім тим людям, які прославляли нашу землю та народ, та якими буде вічно пишатися Україна та церква. Але от дивлячись трансляцію, ми з братом Ігорем звертаємо увагу, в храмі є дуже багато керівників установ, це радує душу, є дуже багато директорів шкіл, зокрема, хочеться відмітити, директор і 4-ї гімназії присутній, і бачу, і 25-ї школи. Ви знаєте, душа радіє, душа співає, як говорять грузини. Адже коли очільники навчальних закладів стоять на божественній літургії, і знаючи про деяких з них, що вони кожну неділю стоять на божественній літургії, за цими закладами є майбутнє. Ці люди не поведуть по хибному шляху, наприклад, свою гімназію, свою школу. І свою країну. І свою країну, так. Радує і з тих те, діток що... буде якесь зерно в цих дітках. І приємно, коли там не хочеться образити інші школи, от 4-ї гімназії, з інших шкіл міста, бачиш діток присутніми і на спільній молитві, яка звучала за Україну, наприклад, на площі. Гарно, коли молодь тягнеться. Важливо, щоб ми показали дійсно гарний приклад молодшому поколінню, бо діти, вони дивляться на нас, і якщо батьки не ходять до храму, ну то і діти не будуть ходити до храму. Якщо батьки роблять неправду, то потім і діти будуть робити неправду. Це наше зеркало. І потім будуть страждати, і вони дійсно як зеркало, діти як зеркало своїх батьків, тому відповідальність величезна лежить на них, на батьках. За своїх дітей. Величезна відповідальність лежить і на можновладцях за ту країну. Дивлячись на них, всі інші бачать, що якщо ті, хто наділені владою, жертовно служать правді і своєму народу, то й інші готуються до цього самого і стають і от людьми. Багато хто стає сьогодні добровольцями, волонтерами, людьми, які жертвують собою для майбутнього України. Але якщо люди бачать, що ті, хто наділені владою,
і світську, і церковну, і не виконують своїх обов'язків належно, то, на жаль, зневіра і відчай, і гріх входить в серця цих людей, і вони думають, що, от як каже нам псалмоспівець, що бачив неправду, яку в світі цьому творять люди, і багатіють при цьому, і інші дивляться на них, і ходять до них, і п'ють їхню воду, як він каже, насичуються тим злом і тим обманом, які творять ці люди, думаючи, що їм везе в цьому житті, і так буде вести всім. Він каже, але потім подивився я і не побачив, де той стояв щойно грішник, який вкорінився як дерево велике, але вже й сліду його немає. Жоден гріх, жоден обман, жодне нечестя не залишиться в цьому світі і буде покаране, буде жорстоко покаране і буде врозуміння цих людей для того, щоб спаслися, в першу чергу, звичайно. Господь не хоче смерті грішника, а хоче, щоб покаявся і був живий. І страждання, які випадають на долю людини, в деяких випадках, що свята людина, як там праведний Іов, вони йдуть для посоромлення сатани, ці страждання цій людині. Але здебільшого грішники страждають в цьому світі за свої гріхи. Людина, яка робить зло, вона буде покарана не одразу. Вона може розбагатіти, може звеличитися, прославити ніби себе, але обов'язково… Це дякувати Богу потрібно, якщо одразу покараний. Це милість Божа над тобою. Не кричати «Боже, за що?», а дякувати, падати на коліна: «Господи, дякую, що врозумив». І от багато хто з людей думає, що так все життя можна прожити і грішити, і нема Бога, от каже безумний в серці своєму, як каже нам псалом, але є Бог. Він не карає одразу, але він здійснює свій суд в цьому світі. І за всяке зло людині доводиться відповідати. І дійсно, краще, як ми говоримо в молитвах, тут нас викрий за гріхи наші, але там, в Царстві Божому, не засуди нас на пекло. Дай нам тут виправитися через страждання, поверни нас до себе, Господи. Поверни нас. І добре, коли людина за життя свого приходить до сповіді, до причастя і причащається, просить в Бога зцілення, кається в своєму гріхові. От ви бачите, як люди йдуть до причастя, це дуже радує, що людина пам'ятає, де знаходиться джерело її спасіння. Воно знаходиться в церкві, воно знаходиться в Святій Євхаристії. Там але Христос. Часом чуєш, я такий грішник, що Бог вже не простить мої гріхи. А як сказано, якби ти був покритий навіть тими гріхами, як багряницею, Господь обілить тебе. І церква, вона каже, що ну, сатана в першу чергу старається людину переконати в тому, що гріши, це ж дуже добре. А потім, як вона згрішить, зараз казати, Бог тебе ніколи не простить, бо він злий, жорстокий, такий самий, як ти. І люди падають в вічі, думають, що Бог такий самий, як вони. Насправді він святий, в ньому немає місця для зла, в ньому немає місця для образи, ненависті, заздрості, лінії, роздратування, гордості. Бог є святий, і він від нас хоче цієї святості. Але ми, на жаль, по своїй гріховності втратили це. Але через причастя Бог відновлює в нас це. Він дає це нам містично, незбагненним чином. Людина, яка приходить до причастя, освячується, Господь починає лікувати її. Це не означає, що людина одразу перемогла всі гріхи. Людина кається в тому гріхові, можливо, один раз, а потім ще все життя буде причащатися, щоб її, щоб може і каятись, але вона, якщо щиро розкаюється в ньому, це ще не означає, що вона одразу отримала зцілення. Це цікаво, що причащатися проти цього гріха їй доведеться ще багато років, щоб причастя в повноті нею було засвоєно. Бажано б, звичайно, так як там Свята Марія Єгипетська покаялася і могла 47 років без причастя боротися з гріхом. Але кожен з нас, покаявшись, отримує в Євхаристії дар Святого Духа, очищення і вздоровлення. Але потім, виходячи з храму, ми несемо світло Христове в цей світ, і світ, який ненавидить Господа, починає боротьбу проти нас. Диявол старається скинути людину знову в багнюку. І от те, про що ви сказали, що людина каже, я така грішна, що Бог мене не прийме. От сатана старається довести людину до віччю. Не треба впадати в віччю, треба вірити у Боже безмежне милосердя і любов до людини. Він хоче нас спасти насправді. І кожному з нас дає спасіння через свого Сина Ісуса Христа, через Його тіло і кров.
через благодать Святого Духа допомагає нам боротися з гріхом. Крім як в церкві, іншого місця для спасіння немає. І крім людина як Бога, вічає. Немає нікого, хто може спасти нас. Так, насправді. Людина вічає, але святі отці кажуть, навіть якби один грішник був, Господь би спустився на землю і перетерпів розп'яті. І ми бачимо в притчах про... Ми бачимо через притчу, яку Христос розповідає про доброго пастиря. Коли одна овечка заблудла, так. То він залишає і йде шукати її. Він залишає всіх праведників і йде шукати одного грішника. І радість за цього одного грішника більша, ніж за всіх праведників, які знаходяться разом з Господом, бо їм добре разом з Господом. Грішник же ж знаходиться вже фактично в пеклі, живучи ще тут, на цьому світі. І Господь не хоче, щоб померла людина. Він хоче, щоб вона спаслася. Йому для нього це найважливіше – спасіння всіх людей. Да. І йому хочеться спасти всіх. І він, коли прийшов в цей світ, він прийшов спасти всіх грішників. Тут не було жодного праведника, як каже апостол Павло. Він не прийшов до праведників, він прийшов до грішників. Помиляються ті, хто думають, що Господь прийшов рятувати праведник. Він сам сказав, коли фарисей його засуджував, що ти спілкуєшся з грішником, сказав, я прийшов до грішників, бо лікаря потребують хворі, а не здорові. Біда фарисеїв в тому, що вони думали, що вони здорові. Біда таких людей, які впадають в відчай, в тому, що вони не довіряють лікарю, яким є Христос. Він насправді готовий їх лікувати. Він прийшов саме для їхнього лікування. Тож прийдіть до церкви, посповідайтеся в своїх гріхах, причастіться, попросіть у Господа сили для духовного життя. І Він нікого з вас не обмане. Він дасть вам саме те, що обіцяв – спасіння кожному. Прийдіть, перевірте це на своєму досвіді. Святому Духу, нині і повсякчас, і на Колектив Волинського управління Ощадбанку і Андрій Паскевич вітають волинян з святом Трійці. Поздоровляю вас з храмовим святом на честь Пресвятої Троїці, а сьогодні поздоровляю також із Днем Святого Духа. Господь наш Ісус Христос подолав гріх в людській природі через страждання, хресну смерть і воскресіння. І зробив людську природу святою, але в одній особі, в особі Ісуса Христа. А Він прийшов спасти людей всіх. То як тепер подвиг Ісуса Христа
повинен перейти на всіх людей, щоб всі люди спаслись. Яким чином? Зусиллями людини? Ні. Апостол Павло ясно сказав, що законом, тобто виконанням закону, не спасеться жодна людина. Чому не може спастись жодна людина виконанням закону? А тому, що вона не може виконати цей закон. А раз не може виконати закон, то підлягає покаранню. І тому смерть і страждання залишаються за людиною. А Ісус Христос, подолавши гріх і смерть в одній людині, визволив людину від гріха і смерті. І тому його праведність переходить на все людство. Так само, як гріховність Адама переходить на все людство. Народилась людина і вже грішна. І саме зачаття і народження дитини уже гріховне. Тому пророк Давид і каже: «В беззаконіях я зачатий, і в гріхах народила мене мати». І тепер виникає питання у нас: а як же тепер подвиг Ісуса Христа, його спасіння, яке він звершив, переходить на кожну людину? Як? Через Духа Святого. Дух Святий очищає людину від гріха, а прийде час, що Господь подолає і смерть, тобто ми всі воскреснемо нашими тілами. Так вчить церква, так вчить Божественне Откровення. І ми повинні вірити цьому. Але не тільки вірить, ми бачимо на ділі дії Святого Духа. Візьмемо перший приклад з апостолів. Яким чином апостоли, деякі з них були зовсім неграмотні, яким чином ці апостоли просвітили всю Римську імперію, тобто весь світ? Яким чином? Своїм словом. Вони були в слові немудрі. А просвітили дією благодаті Святого Духа. В чому вона виявлялася, благодать Святого Духа? Ну, візьміть, наприклад, апостола Петра. Коли він молився у храмі і вийшов, а каліка, який сидів біля храму, став просити у нього грошей. Апостол каже: грошей не маю, а те, що маю, даю.
і сказав йому: «Встань і йди». І каліка встав і пішов. Оскажіть, буде він вірити апостолу, те, що він говорить? Чи буде сумніватися? Буде вірити. Або візьміть апостола Павла, який виганяв бісів, і його навіть чародійники об'явили, що це Бог зійшов з неба, і стали йому кланятися як Богові, він заборонив. То хто діяв? Людина чи Дух Святий? І таким чином, оцими чудесами, а чудеса звершував Святий Дух, апостоли проповідали і рознесли Євангеліє по всьому світу, і їм повірили, тому що вони звершували чудеса, а чудеса звершував Дух Святий. Візьміть ви інший період в історії церкви, коли християн мучили. Ось уявіть собі ті страждання, які вони перетерпіли. Можемо ми уявити, що ми можемо, як люди, перетерпіти такі страждання? Взять, наприклад, того ж Юрія Переможця. Кинули його в вапнову яму. Він повинен був згоріти, а він не згорів у ямі. Люди бачили це, бачили і вірували в те, що Юрій Переможець сповідує віру в істинного Бога. І таким чином мученики своїми стражданнями підтвердили всьому світу, що через них діяв Святий Дух. Бо якби Дух Святий не допомагав їм, вони б ці страждання просто не витерпіли б. І змушені були б відмовлятися від Христа. А вони від Христа не відмовились, тому що діяла в них благодать Святого Духа. Спасались ці мученики? Чи не спасались? Спасались. І це спасіння, яке звершив Ісус Христос, розповсюджувалось на людей, ось на мучеників, на апостолів. А потім настав період, коли діявол через людей, особливо через людей освічених, філософів, став спотворювати божественне откровення. Яким чином спотворювати? А ось, наприклад, Арій став вчити, що Син Божий є творіння, а не творець, що Бог Отець створив Сина, як створив і рід людський, як створив тварин, як створив птахів, рослинний світ, так і Сина створив. Цьому вчив Арій. І інших багато єресій виникло
в ті часи. І церква подолала оці єресі. Яким чином подолала церква ці єресі? Через святих отців. Бо святі отці розкрили богооткровенне християнське вчення так, що світ повірив їм, а не повірив єретикам. Чому повірив світ святим отцям, а не повірив єретикам? А тому, що діяла благодать Святого Духа в отцях. І тому вони виклали так божественне откровення, євангельське вчення, апостольське вчення, так виклали, що ніхто не мог протистояти. Тому що не могли протистояти благодаті Святого Духа. І таким чином Дух Святий продовжував спасіння людського роду, зберігаючи їх в сповіданні правдивого божественного вчення. Далі візьміть преподобних отців, подвижників, які роздавали все своє майно, йшли в пустелі і боролись. З ким боролись? Боролись із своїми гріхами і боролись з дьяволом, зі злими духами, які спокушали їх на гріхи, а вони перемагали. Перемагали і злих духів, і дьявола, і перемагали власні свої плотські похоті і гріховні навики. Якою силою? Благодаттю Святого Духа. І таким чином благодать Святого Духа діяла і спасала рід людський від гріха і від смерті. Є докази того, що благодать Святого Духа спасла, чи нема? Є. Які докази? Святі. Ось, наприклад, преподобний Іов, Амфілохій, преподобні Антоній, Феодосій, всі Печерські. А хіба тільки вони такі? А скільки їх у світі і в усі віка? І оце є доказ дії благодаті Святого Духа. І слухаючи все це, кожен із нас подумає, так, все це правильно, а яке воно відношення має до мене? Вони то спаслись, а я чи спасусь? Турбується Бог, Дух Святий, про спасіння кожного із нас, чи ні? Турбується. Турбується і тому веде
кожного із нас до спасіння різними засобами. І коли от закликає нас виконувати заповіді, яким чином закликає? А ось приходите ви в церкву, чуєте Слово Боже, оце і є заклик, ідіть оцією дорогою. Буде і підете цією дорогою, досягнете спасіння. А якщо не підете цією дорогою, то інша дорога приведе вас в пекло. І ті, які слухають Слово Боже і виконують, досягають спасіння, досягають вічного життя, але з допомогою благодаті Святого Духа. Бо Дух Святий, благодать його допомагає. І з чого видно, що благодать Святого Духа діє в храмі? А видно з того, що ось коли безбожники приходять іноді в храм і кажуть, якась аура в храмі, якісь там енергії діють. Тобто навіть безбожники відчувають в храмі дію благодаті Святого Духа. Тільки називають це або аурою, або енергіями різними. Але те, що діє на них благодать Святого Духа, вони це відчувають. Але коли ми не слухаємо Духа Святого, не виконуємо євангельське вчення, тоді Господь посилає нам страждання. Посилає, допускає Господь страждання. Для чого? Для того, щоб в стражданнях ми навернулись до Бога. Бо коли людина навертається до Бога, коли їй все в житті добре, коли вона багата, владу має, славу має, Бог їй не потрібний, бо вона сама все має, що хоче. А ось коли починає страждати, хворіти, до лікарів звертається, а лікарі кажуть, не можемо допомогти, от тоді ця людина звертається до Бога як до останнього, останньої надії. І каже, Господи, допоможи мені. І звертається зі щирою молитвою. Чому зі щирою? А тому, що болить все. Страждає тіло, страждає душа. І людина не може витерпіти ці страждання. І звертається до Бога. Допомагає Бог. Допомагає. І ось коли та людина, яка страждає невилікованою хворобою, отримує зцілення, буде вона вірити Богові? Буде виконувати заповіді? Буде. А все це діє благодаті Святого Духа. Візьмемо наше сьогодення. Іде війна. Страждають люди. Чому вони страждають?
Чому український народ страждає? А тому, що багато згрішив. Гріхів багато. Ось ви візьміть цю злополучну корупцію. Всі обіцяють перемогти цю корупцію. І не можуть перемогти. І не можуть. Тому що створена така зла система, що людина одна, президент чи там уряд, не можуть подолати. І тому Господь посилає страждання для того, щоб люди усвідомили свої гріхи, покаялись, і тоді Господь пошле нам мир і спокій. Тепер в деяких виникає питання, а чому ж агресор не може до цього часу непереможений? Чому? І кому допомагає Бог? Нам, страждаючим українцям, чи агресорові? Кому він допомагає? Агресору, якби агресору допомагав, то це б означало, що Бог допомагає злу. Це б означало. Але Бог не може допомагати злу. Там, де зло, там Бога нема. Бог там, де добро, де правда. А де правда? У нас чи в агресора? Де правда? Ми напали на Росію? Чи Росія на нас? Всім видно всьому світу, що Росія напала, і вона є агресором по відношенню до України. А раз вона агресор, то Бога з агресором нема. Не треба думати, що ось він має зброю велику, сила його. Гітлер теж мав велику силу, захопив всю Європу і третину Радянського Союзу, територію Радянського Союзу. А чим закінчилось? Закінчилось тим, що сам себе застрелив. І Німеччина була переможена. Так і тут. Чим закінчиться ця агресія? І ми віримо і переконані, що закінчиться перемогою добра, перемогою правди, а не зла і неправди. А оскільки з нами правда, з нами добро, то перемога наша. Але коли? Тоді, коли ми навернемось до Бога, коли покаємось у своїх гріхах, коли подолаємо цю корупцію, і не тільки корупцію, взагалі неправду, несправедливе відношення людей одного до другого. Бо дивіться, одні багаті безмірно, безмірно багаті. Причому багатство своє отримали несправедливо. А люди страждають.
То є тут правда. Але ж вони теж християни. А якщо не християни, то взагалі вірять в існування Бога. То чому ви живете не по правді? Не хочете добровільно жити по правді? Благодать Святого Духа поставив вас в такі положення, що ви втратите все це. І як приклад того, президент колишній Янукович, скільки він зібрав багатства, користується він цим багатством, страждає, тому що жив несправедливо. І Господь хоче навернути його, щоб він став на шлях праведного життя. Це є як приклад привів, а хіба він один такий? Багато таких. І так ось, поки вони не навернуться до Бога, будемо страждати разом з ними. А коли навернуться, і весь народ наш навернеться до Бога, тоді Господь пошле нам мир, злагоду і благоденствене життя. Як ви бачите із історії і церкви, і народів, благодать Святого Духа діє різними способами, але веде до однієї мети, до очищення від гріха, до подолання гріха в кожній людині і до вічного блаженного життя. Ось в цьому і полягає дія Святого Духа. І цю подію ми, дорогі браті і сестри, сьогодні святкуємо. Шануємо Святого Духа, але не повинні думати, що Дух Святий діє, а Син Божий, Господь Ісус Христос, не діє, а діє Святий Дух. Це неправда. Ісус Христос сказав, прощаючись з апостолом, я з вами до кінця віку. Якщо він сказав, що я з вами до кінця віку, то значить він з нами і діє разом із Святим Духом. Так само, як і Бог Отець, що Бог Отець не діє, діє. Таким чином виходить, діє і Дух Святий, і Син Божий, Господь Ісус Христос, і Бог Отець. Чому? А тому що Божество єдине. Там, де діє Дух Святий, там діє Отець і діє Святий і Син. Тому ми і святкуємо Святу Тройцю. Тому що спасла нас Свята Тройця від гріха і від смерті. Але спасіння, як говорить апостол Павло, ми маємо в надії. Тобто ми спасіння ще повне не отримали. Чому не отримали? А тому що помираємо. Помираємо ж. А Ісус Христос воскрес і не помирає. Тому і ми
спасенні в надії, що ми теж в свій час воскреснемо і будемо такими ж нетлінними тілами, як нетлінне тіло Господа нашого Ісуса Христа. І все це результати любові Божої до свого творіння, до нас грішних. Грішні ми, але Господь любить і нас грішних. І тому спасає нас і послав Сина Свого, принизив Його до Голгофського страждання, до смерті, але вивів нас до життя вічного. Йому слава на віки віків. Благословення Господнє на вас, того благодаті і чоловіколюбства, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Колектив Волинського управління Ощадбанку і Андрій Паскевич вітають волинян з святом Святої Трійці. Зараз ми бачимо сон наших ієрархів церковних на чолі з патріархом Філаретом, духовенство і люди з молебнем виходять на хресний хід. А в Україні до 20-го століття був такий звичай в Богодухів день, саме сьогодні, освячувати криниці. І отак, як зараз закінчувалась літургія, ішли хресним ходом до криниць і кропили їх свяченою водою. Ті ж з прихожан, які бажали повного посвячення своїх будівель, виносили до воріт стіл, накривали його скатертиною, зверху клали хліб-сіль. Священик зупинявся біля такого столу і, прочитавши Євангеліє, заходив до хати і кропив свяченою водою всі стіни, а потім ішов і кропив усі будівлі, що були в господарстві. До сьогодні такий звичай зберігається на Закарпатті. Це прекрасний звичай, і, на мою думку, напевне, потрібно було б його відновити. Ми пам'ятаємо екологічну катастрофу, яка була минулого року, так, що митрополит Михаїл видав вказівку практично кожного дня служити молебні, щоб Господь послав воду. Ми знаємо, 72 населені пункти синьоокої Волині, яка в озерах, ріках, Волинь, 72 населених пункти залишились без води. І, до речі, буквально 2 місяці назад в Італії збиралися науковці з цілого світу і розглядали таке питання, як питєвої води. І прозвучала така фраза, не пам'ятаю, з якої країни був академік, прозвучала така фраза, що Третя світова війна розпочнеться не через політичні конфлікти, а за питєву воду. Адже зараз, страшно сказати, ми не усвідомлюємо цього, ми відкриваємо краник, водичка тече. 2/3 планети є без питєвої води. Камери нам гарно показують, скільки тисяч людей зібрано, незважаючи, правда, що дощ крапає. Бог посилає нам воду, символ своєї благодаті. Патріарх окроплює освяченою водою, також як символом сходження Божої благодаті людей. Любов до монастирів і святих місць породила у православних людей звичай подорожування або паломництва. Паломницький рух взагалі заснувався з 34-го року. Перші відомості про перших паломників від Різдва Христового. Тобто Христа розп'яли і потягнулися пальмовники. Чого пальмовники? Гілочку пальми везли назад. Пальмовники до Голгофи, до місця розп'яття Ісуса Христа.
багато людей, чоловіків, жінок, літніх, молодих, діточок, з торбинкою за плечима, з посохом у руці, з молитвою на устах, терпеливо, в будь-яку пору року йшли з одного монастиря в інший. Вони часто несли туди своє горе. І у стінах обителі знаходили поміч, відраду й утіху. Багато хто ходив у Святу Землю, Палестину, Київська лавра, ми знаємо, правда, описується ближчі монастирі. Наш же Дичинський монастир був наскільки відомий. Сьогодні показували дуже наших монашок, і приємно озвучити те, що в нас в Волинській області, а точніше в Луцьку, під керуванням митрополита Михаїла і в селі Трустянець відкрилися два монастирі. Священний синод уже офіційно затвердив, видав указ. І от в Луцьку відкрився Христово-Воздвиженський монастир на Йова Концелевича 5, там, де настоятелем ієромонах Никодим. А в селі Трустянці, в знаменитому Трустянці, де оновилась, де є чудотворна ікона Божої Матері, відкрився Свято-Успенський монастир, де настоятельницею є наша улюблення ігуменя матушка Марія, яка перейшла з Володимир-Волинського монастиря сюди і в Тростянці відкрила нову обитель. Отже, хочеться з нагоди, користуючись ефіром, запросити всіх в цю суботу, 10 числа о 13 годині, від собору буде відбуватися паломництво, проща до Тростянецького жіночого монастиря. Можете записатись за телефоном, щоб всім хватило місця в транспорті. Це 050-812-09-79. 050-812-09-79. Також в суботу в 23:30 буде ще до однієї нашої великої святині Манявського скита, також буде відбуватися подорож в наші прекрасні гори Карпати, де є джерело Божої Матері, і це наш український скит, Афон, монастир, наш український Афон, правильно, брате Ігоре, саме цей монастир називають українським Афоном. На зразок малої прощі в церкві відбуваються також хресні ходи. Так. Люди йдуть з піснеспівами, переносячи, ви бачите, хоругви, хрест з піснеспівами і з читанням Святого Євангелія, окропленням освяченою водою, здійснюється хресний хід навколо Свято-Троїцького собору. Людей благословляє патріарх, благословляє священоначалі, згадуючи пам'ять Дня Святого Духа, як тоді наповнилась шумом кімната, в якій перебували апостоли, так ми бачимо і зараз. Вітерець гойдає віття дерев, от прапорці розвішені, і дрібненький дощик окроплює людей, та благодать небесна, і Дух Святий сходить в душі і серця людей, і окроплюючи людей водою, і навіть тіла їхні зміцнює для боротьби духовної в цьому світі. Благодать Святого Духа і сам Святий Дух, якому присвячений сьогоднішній день, це в церкві взагалі надзвичайно шанована річ. І сама церква, як сьогодні вже говорили, вона заснована була, видимо вже з'явилася в цьому світі саме в цей день, день сходження Святого Духа. І благодаттю Святого Духа П'ятидесятницю укріпилася для вісті євангельської. І всіма мовами світу, включаючи і нашу рідну українську, було звіщено Святе Євангеліє. Вість про воскресіння Сина Божого, про любов Бога Отця до нас – і про пришестя Святого Духа. Багато хто дійсно намагається якось розтлумачити вчення про Трійцю, і богословом це неможливо, так матінка Риса вже зазначала, є тайна в церкві, ту, яку не може зрозуміти людина, як взагалі один Бог,
і одночасно його троє. Чому так от церква християнська вірить в трійцю? Вона нелогічна з точки зору логіки математичної, з точки зору філософії. І людині, яка намагається логічно сприйняти це, важко зрозуміти трійцю. В свій час єретик аріанин Євномій, який відмовлявся вірити в трійцю, вірив в Бога як в одиницю, як в монаду, сперечався з Василієм Великим, з його братом Григорієм Ніським, з Григорієм Богословом, і вони опонували йому, кажуть, що ні, Бог трійця. Ти можеш, ти стараєшся зрозуміти Бога логікою своєю. Ти не можеш цього зрозуміти. І до Євномія звертали, ти, Євномій, не розумієш, що ти є. Ти самої себе не розумієш, людської природи. Як ти намагаєшся зрозуміти божественну природу? Дійсно, для нас сокрито те, як от Бог, одночасно будучи одним, одночасно є й трьома. Нічого, що є в цьому світі, по аналогії не можна уподібнити Богові, бо ми говоримо, що цей світ створений Богом, але Бог трансцендентний, позамежний по відношенню до цього світу, і в цьому світі невмістимий. Але водночас ці церкви, той же самий Григорій Богослов, опонуючи Аріанам і Євномію, він говорив, що насправді ми можемо знайти образ Бога в цьому світі, образ, який пояснює нам якісної трійця на прикладі людської сім'ї. Він говорив, що людина сотворена за образом і подобою Божою, і от цю єдність трьох іпостасей, яка є таємничою, і вона виходить за межі людського сприйняття, ніяким образом сотвореного світу пояснити не можна, але все ж от є сім'я. Святитель Григорій Богослов, ризикуючи до певної міри в своїх божественних віршах догматичних, зокрема поемі про Святий Дух, він уподібнював Бога сім'ї, казав, що як Адам, Єва і, ну, він взяв для прикладу їхнього сина Сифа, з яким ми знаємо, що в Адама було, крім Каїна і Авеля, ще інші діти, як Каїн вбив Авеля, але праведний Сиф став тим, хто служив Богу віддалі, так їм уподібнював, власне, Григорій Богослов трійцю. Він казав, що як Сиф народжений від Адама, а Єва була взята з ребра Адама, так і Син Божий народжується від Отця, а Святий Дух виходить від Отця. Коли ми говоримо слово «сім'я», ми розуміємо, що сім'я – це єдність. Але водночас ми розуміємо, що в сім'ї присутній є батько, є мати і є дитина. І от тато не може замінити маму, мама не може замінити тата, і дитина вона і не мама, і не тато. Але вони всі троє, об'єднуючись разом, вони є сім'єю. І от такому образу цього світньому уподібнив Бога святитель Григорій Назіандзин, Григорій Богослов. Він сказав, що от сім'я – це цей от образ, яким ми можемо пояснити, як існує Бог. Одна природа. От сім'я – одна природа. Що чоловік і жінка, як каже нам Святе Письмо, це одна плоть. І взятий зсередини, от з жінки народжується дитина. Це теж одна плоть з ними, по суті. Вона має одну плоть, але це три окремі іпостасі, три особистості, кожна з яких не зливається з іншою і не розривається з ним. Вона існує в нерозривній єдності з ними. Подібно до природи божественної і людська, от, яка сотворена по образу, по подобі Божій, вона створена Богом як сім'єю. Сім'я – це велика цінність, і дуже шкода, що сучасний світ цього не розуміє. На відміну від статі вводяться різноманітні такі терміни, типу гендеру, які намагаються заявити, що може щось об'єднуватися разом не за цим принципом, не за єдністі чоловіка і жінки, а якісь там одностатеві шлюби сьогодні оголошують сім'єю. І вони не мають плоду. Вони не можуть нічого народити. Це безплідна річ. Бог, він народжує сина. І тому отець є отцем, що він вічно народжує сина, а син сином, тому що він вічно народжується від отця. І це є Бог. І сім'я, яка є людською єдністю в цьому світі на образ і подобу трійці, вона також є союзом чоловіка і жінки, які народжують дитину. І їхня єдність, ну, до певної міри, хоча ми розуміємо, що Бог трансцендентний, абсолютно позамежний, і уподібнювати його якимось речам в цьому світі не варто, але саме оцей образ, він найближче для того, щоб ми зрозуміли, що це таке трійця в одиниці, одиниця в трійці. І роль Духа Святого, вона надзвичайно велика, це окрема іпостась. Вона не може зводитись до чогось або розділятися. Не може не бути оцеї іпостасі, як в сім'ї не може не бути мами, в принципі, щоб вона була нормальна сім'я, так от на думку Григорія Ніського, так само не може бути Святої Трійці без
Духа Святого. Дух Святий, він животворить цей світ, він дає життя всім нам. І ми прославляємо його саме в цей день. Святий же Патріарх Філарет і весь Архієрейський собор сьогодні разом з вірними славлять Духа Святого. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, тим відпустяться, на кому залишите, залишаться». Помили нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимось за владику і отця наша Філарета, святіша патріарха Київського і всієї Русі України, за пресвященних митрополитів, архієпископів, єпископів, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше. Ще молимось за Богобережену Україну, нашу владу і військо її, щоб ми тихе, мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Ще молимось за всю братів нашу і за всіх християн. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш,
надія всіх цим землі, і ти, що в морі далеко, і милостивий, будь милостивим до гріхів наших, і помилуй нас, бо ти милостивий, і чоловіко любить Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віки. Спаси нас. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі. Христос, що у вигляді вогнених язиків послав Пресвятого Духа на святих своїх учеників і апостолів, є істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славників, всехвальних апостолів, святого Іоанна, архієпископа Константинопольського Золотоустого, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, і всіх святих, помилує і спаси нас, бо він повін і чоловіко любить. Благоденственне, мирне життя подай, Господи, владиці нашому Філарету, святішому патріарху Київському і всій Русі України, пресвященним митрополитам, єпископам, цьому священному собору, Богомереженні Україні нашій, владі військовим, жертводавцям, парапіянам, храму цього, і збережи на многі. Колектив Волинського управління Ощадбанку і Андрій Паскевич вітають волинян зі святом Трійці. Ваша святість,
ваші високого преосвященства, преосвященства, всі чесні отці, улюблені браття і сестри. Слава Ісусу Христу! Слава Богу! Ми сьогодні, вітаючи ваш візит, ваша святість, радіємо тому, що ви і цього року приїхали, щоб благословити боголюбивий волинський нарід, який завжди, слухаючи ваші повчальні слова щонеділі, відвідує храм, любить свою батьківщину, підтримує своїх воїнів, бажає, щоб Україна була щасливою сьогодні і на віки віків. І це ваше благословення, яке сьогодні ми отримали в День Святої Трійці, в день нашого престольного свята, є натхненним моментом на черговий рік прожити в добрій праці, в молитві, прославляючи Бога. Ми дякуємо вам за візит, бажаємо здоров'я. Як завжди ми кажемо, кожен рік чекаємо і просимо, щоб ви в своєму щоденнику другий день Святої Трійці не помічали іншого міста, крім міста. Нехай милосердний Господь за молитвами людей, які сьогодні зібралися, і тих, хто з поважної причини відсутні, благословить вас здоров'ям, терпінням, даруючи добре вам здоров'я, благословляю вас на молитву за всю Україну і за нашу Волинь. Дякую вам за візит. Я разом з тим запрошую і до вітального слова, впевнений, що переповнення почуттів не тільки в мене, не тільки в громади, а в нашої влади, тому губернатору передаю слово. Ваша високості, чесні отці, шановна волинська громада і гості, сьогодні Волинь вкотре тішиться, що сьогодні до нас завітав патріот, сьогодні до нас завітав батько, який молиться за нас, за Україну. Сьогодні волиняни вам низько кланяються, сьогодні волиняни бажають вам щиро, крепкого здоров'я, і щоб дійсно кожен бачив вас. А всім волинянам, і не тільки, я бажаю миру і злагоди, терпіння і Божого благословення. Слава Ісусу Христу! Слава! Нашому миру також ми надаємо слово. Хоча молодий, але теж має почуття, бо почав ходити до нашого храму. Ваша святості, ваше високопреосвященство, ваше преосвященство, всечесні отці, для нас, для волинян, для волинян, велика честь і велика радість ваш приїзд. І я хочу вам подякувати за те, що ви підтримуєте цю чудову традицію, за те, що ви приїжджаєте до нас, за те, що проводите богослужіння, повчаєте нас. Я переконаний, що з такими духовними керівниками Україна обов'язково переможе, Україна буде успішною і Україна буде щасливою. Я хочу побажати вам від усього серця міцного здоров'я, довгих років життя і сподіваюся і буду вас просити, щоб ця традиція продовжувалася і щоб кожного року ви до нас приїздили, повчали нас і благословляли нас на добрі діла. Усіх вітаю із святом Тройці і слава Ісусу Христу! Слава Богу! Колектив Волинського управління Ощадного банку і Андрій Паскевич вітають волинян з святом Святої Трійці. Дорогі браття і сестри, всі ми з вами були очевидцями прямої трансляції звершення Святої Божественної Літургії, яка здійснилася в тому Свято-Троїцькому кафедральному соборі міста Луцька. Святіший патріарх Філарет, митрополит Луцький і Волинський Михаїл, єпископи, священники і всі миряни дякували Господу Богу в Троїці Славимому
за його благодатні дари, які він посилає на нашу багатостраждальну українську землю. Просили за мир, просили за благополуччя, за благоденство і процвітання для нашої батьківщини, для нашого міста Луцька і для кожного з нас. І від себе, від матінки Лариси, від колективу Волинського телебачення, ми радо вітаємо вас усіх святом Святої Трійці, бажаємо Божих благословінь, бажаємо, щоб мир Божий прийшов на нашу землю, щоб нарешті наша Україна відчула цей мир і щоб благодать Святого Духа наповнила серця усіх нас, щоб ми раділи і дякували Богу за ті дари, які Він нам дає. Дякуємо всім, хто долучилися до споглядання цієї телетрансляції і запрошуємо вас приходити частіше до храмів Божих, щоб стати співучасниками тої божественної літургії, того богослужіння, служіння Бога людям, в якому Пресвята Троїця подає нам благодать спасіння. Дякуємо вам всім за увагу. Хочеться подякувати і спонсору трансляції, дякуючи кому відбулася ця пряма трансляція. Це Волинське обласне управління Ощадного банку, начальник Андрій Паскевич. Колектив Волинського управління Ощадного банку Андрій Паскевич вітають всіх волинян зі святом Святої Трійці. Хай Господь посилає добро цим людям, що дозволили в прямому ефірі споглядати нашого главу церкви, споглядати цю прекрасну святкову літургію. Зараз ніхто не розходиться, всі чекають ще, як завжди, з балкону консисторії святіший патріарх Філарет дасть своє архіпастирське благословіння для всіх людей, які були присутні на службі. Дуже приємно знати, що і автобуси з людьми приїжджали, і з ближніх міст, щоб потрапити на службу до патріарха. От і очевидне паломництво. Також, да, кожен з нас здійснює таке маленьке паломництво, проходячи шлях до храму. Кожен з нас здійснює маленьке паломництво духовне в своїй кімнаті, навіть коли звершує молитву. І от ви бачите, святіший патріарх благословляє всіх вірних, закликаючи благословіння благодаті Святого Духа на Волинь, на місто Луцьк, на нашу неньку Україну, на весь світ і всі народи світу цього, щоб всі люди пізнали єдиного в Тройці славимого Бога, Творця і Спасителя цього світу. І за Його милістю були спасені, отримали благодать Святого Духа. Слава Богу в Тройці Святій Єдиному. Слава єдиносущній і нероздільній Тройці. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Зі святом!